Вчора близько 23-ї ворог завдав ракетного удару по центру Харкова. 4 ракети попередньої С-300 влучили в об'єкт цивільної промисловості. Зруйновано будівлі, сталася масштабна пожежа. Також зафіксовані удари в землю на території центрального парку міста. На щастя, ніхто не постраждав. Ліквідація наслідків ударів триває. Протягом доби ворог масово обстрілював Вовчанськ, Куп'янськ, Дворічну, Стрілечу, Ветеринарне та інші наближені до лінії зіткнення населені пункти Чугуївського, Куп'янського та Харківського районів. У Вовчанську внаслідок артобстрілу отримала поранення та була госпіталізована дівчина 16 років. 74-річна жінка, на жаль, загинула. Повторні пошкодження внаслідок обстрілу отримала міська лікарня Вовчанська. Сталася пожежа. Один з осколків влучив у автомобіль швидкої, яка везла пацієнта. В авто без постраждалих. У Куп'янську обстрілами зруйновано 6 та пошкоджено 10 гаражів. Сталися пожежі.